Вітаю вас, колеги. Сьогодні я буду модерувати дискусію. Я думаю, що дуже важливо для наших медіа, тому що ми не повинні робити контент заради контенту. Ми повинні все ж таки намагатись робити так, щоб наші матеріали мали вплив не тільки точковий, ситуативний, але й ще довгостроковий. І сьогодні, я думаю, що ми з нашими колегами якраз зможемо обговорити головні питання щодо того, як знайти цей баланс між трафіком та впливом і намагатися покращувати наші результати. І я запрошую на нашу сцену політичну журналістку та керівницю проєктів «Радіо Свобода» Власту Лазур, якщо вона вже підійшла до нас. Також експертку з питань моніторингу та оцінки Ірину Малишеву. Також з нами комунікаційна директорка медіа-рубрика Анастасія Куриленко. І директор громадської організації «Запорізький центр розслідувань» Сергій Сидоров. Для початку я хотіла би з вами обговорити питання, чи після початку повномасштабного вторгнення відбулися чи якісь зміни саме в рівні впливу журналістики, як регіональної, так і національної, на владу, на суспільство, чи було навпаки зниження? От як ви вважаєте і які ваші думки щодо цього приводу? Були якісь зміни після початку повномасштабного вторгнення? Вас то раз, можливо? Раз, тройка, сімерка, туз. Да. Насамперед, влада стала, я Сергій Сидоров, директор Запорізького центру розслідувань. Я б сказав, що це обумовлено, в Запоріжжі окремо, це обумовлено не стільки повномасштабним вторгненням, скільки загально, за місцевою специфікою, те, що в нас ВО мера, ВО мера став замість обраного на виборах мера задовго до вторгнення. І тому це дещо підвішує владу, тому що вона, скажімо так, не до кінця відчуває свою легітимність, тому що того мера обрали в один тур 60% голосів. Він і до цього, і в першій каденції нікого не слухав. Зараз влада ВО, вона більш прислухається. Вона більш відгукується, бо до неї більш критичне ставлення через те, що ми тебе не вибирали. А скажи, Сергій, я знаю, що ви підготували презентацію, так? Да? Так. Да. Чи могли б ви показати саме про ваше медіа, розповісти про його вплив зараз нам презентувати? А що, так вже одразу? Давайте почнемо з презентації, одразу подивимося. Боже мій, давайте. Чи ви не готові? Де кнопка «вкл»? Гаразд. Презентація так. Я можу сюди дивитись. Чудово, дякую. Так, зелена кнопка, да? Яким шляхом ми пішли? Щільна інтеграція медіа зі спільнотою активістів. Мабуть, це карма. Що коли ти робиш громадську організацію, щоб отримувати гранти, як неприбуткової, таке ж тобі доводиться займатися громадською діяльністю в якийсь момент. І тому ми таки ж почали з вже рік як інтегруватися з місцевою спільнотою активістів. Волонтери, які там допомагають фронту в тих чи інших, на тих чи інших напрямках, з іншими там місцевими антикорупційними ГО, які вболівають за права, за освітній сектор і таке інше. Плюси, це такі реально класні люди, і це таки ж це робить імпакт. Бо насправді в регіональні медіа йому важко робити імпакт, навіть коли там воно обкладене спеціалізованим юристом і іншими людьми, які пишуть папери.
Тобто, мінуси – дуже швидке вигорання, тому що люди приносять постійно, коли в тебе спільнота там, з 12-15 активістів і 6-7 гошок, це в людей якась зрада постійно вирує, і можна від тих від сукупності цих зрад дуже швидко погоріти. І підводні камені, тобто баланс тримати важко як журналісту, тобто висвітлюючи происходящее, і як менеджеру. Тобто, коли ти менеджуєш там контент-план на тиждень, тобто в тебе там скільки там новин по цьому активістському сегменту, а скільки загальноміських новин. Якось так. Як все завертє, ми долучились до регіональної спільноти активістів, що в Запоріжжі двіжували по грошам ЗСУ. Тому що ми читаємо міський бюджет вже 10 років. Я особисто читаю міський бюджет як журналіст вже там 12 років і розумію, що там де як, і що там відбувалося в динаміці цієї програми з підтримки обороноздатності. А потім ініціатива наказується виконанням, і нас включили в цю коаліцію. Яка двіжувала. І ми стали співорганізаторами громадських слухань з перерозподілу бюджету. І так, це була окрема, попередній збір підписів на проведення громадських слухань, те, що вимагає закон, робила активістська частина, і таке інше. Потім таки що відбулася сесія, на потреби оборони докинули 100 мільйонів. Це було небагато, але хоч щось. І окремо там було ще 50 мільйонів на дрони. Так запланували. Потім, правда, віддали ці 50 мільйонів облгості, яка почала робити централізовані закупівлі, але то таке. Після публічних слухань, крім коаліції ГО, в нас лишився чат спільноти. Ті люди, які робили слухання, які там частину. І наша менеджерка з адвокації запропонувала зробити чат-бот з реакції звернень до влади. Такий спеціалізований інструментарій Кода, платформа Кода. Ми почали, насправді воно було дещо важко нам переключатися більше щільніше в екологічну тематику. Бо так, люди ж, ми ж антикорупція, ми закупівлі, ми таке інше. Ні, давайте робити екологію. Такий ж на екологію, попри те, що це Запоріжжя, це 30 кілометрів до лінії фронту, але людям все одно небайдуже екологія, з її викиди від заводів. Сергій, трошки прискорюйтесь, бо в нас... Гаразд, давайте, да. Окей, чат-бот, читайте зі слайду, ключові цифри, люди генерують звернення, це переважно такі локальні звернення щодо екології. От цього тижня ми додали звернення скаргу, якщо спалюють листя, що робити, щоб люди теж генерували скаргу з приватного сектору. І там ще купа інших речей, в яких я, як директор, вже починаю потроху плутатись. І нас таки ж ми ще долучилися до загальноукраїнської кампанії. Там було близько 500 звернень щодо цього законопроекту, там, де передбачався відкуп за корупційні злочини. Що ми робимо, щоб не померти? Для цього було викремлено окремих людей, менеджерку з адвокації, окремого журналіста на активізм і гроші на чат-бот, на підряд айтішника. Нас фондує програма «Долучайся», дай Бог здоров'я. Потім почалися ще одні громадські слухання, в які ми вписалися, це скорочення шкіл через те, що чимало людей виїхало. Були плани порізати школи десь мінус 16 шкіл. Ми шляхом приєднання реорганізації, через хвилю ми це збили кількість до 7.
Так. Висновки. Якщо ви хочете двіжувати з активістами більш щільно з вашою місцевою спільнотою, для цього вам окремі люди, планування контенту, щоб ніби бойовим листком місцевих активістів. Да, от те, що іноді ваша спільнота хоче і дещо іншого, ніж ви. Ми хочемо антикорупцію, вони хочуть екологію, ми з цього приводу дискутуємо. Да. І терпіння, любові до оточуючих. Одна з головних функцій у мене в цьому чаті цієї спільноти – це розповідати, що люди хороші, а інших людей в нас не буде поки що, на жаль. Да. У мене все. Фінальний слайд. Дякую, Сергій. Дуже класна презентація. Мені дуже сподобалося, що ви сюди включили про уроки, які ви з цього винесли, що це може бути цікавою інформацією для інших колег, щоб це зрозуміти. Анастасія, скажіть, будь ласка, от після початку повномасштабного вторгнення, можливо, якраз супроводжуючи свою презентацію, якщо ви її підготували, розкажіть, чи ви бачите, що вплив став більший або менший вашій діяльності саме? Так, чи мене чути? Супер. В принципі, після початку повномасштабного вторгнення ми точно можемо сказати, що вплив став невідворотній, тому що медіа вже не може сказати, що там ми просто інформуємо, ми просто пишемо, а далі ви вже розбираєтесь, як хочете. В принципі, після початку повномасштабного вторгнення ми неочікувано для себе перейшли в режим роботи 24/7 і в такому режимі працювали, мабуть, місяця два. Це було за такою усною домовленістю. Ми чергували в Телеграмі, ми чергували в основних наших джерелах інформації, працювали і вдень, і вночі. Все тому, що було дуже багато запитів. Люди почали боятись, страх породжує нерозуміння, що робити. Люди починають задавати питання, кому вони їх можуть задавати, якщо не медіа, яким вони довіряють або яких вони читають. І ми відчували відповідальність перед аудиторією, що ми маємо ці відповіді надавати оперативно, тому що в умовах повномасштабного вторгнення час не чекає. І, в принципі, ми, так як рубрика працює в форматі журналістики рішень, то вплив – це те, до чого рішення і приводять. Презентація в мене доволі коротка, я постараюсь вас не затримувати. В принципі, рішення – це те, до чого ми дійшли, це маленькі кроки на шляху до великих змін. І це наша філософія, яка якраз і вибудувалась у нас після початку повномасштабного вторгнення, в тому, що розповідаючи про різні громадські організації, про їх ініціативи, допомагаючи їм мечитись з бізнесом, мечитись з людьми, які нас читають, наповнюючи всі наші матеріали певним сенсом, ми і робимо ці такі маленькі кроки разом з аудиторією. У нас це все базується на нашій співпраці в трьох сегментах – аудиторія, бізнес, громадські організації. І нещодавно ми ще собі підключили четвертий сегмент. Ми активно почали співпрацювати з владою для того, щоб рішення були більш дієвими. У нас є три формати, в яких ми зараз активно працюємо саме з історіями успіху, історіями впливу. Це наші івенти, рішення хаб, це інформаційні партнерства, підтримка громадських ініціатив, різних заходів, обговорень і наша спільнота рішень. Спільнота рішень – це формат співпраці з громадськими організаціями, які ми збираємо в ком'юніті для того, щоб максимально надавати їм інформаційну підтримку, тому що запитів до медіа завжди багато, а зі спільнотою ми завжди працюємо напряму і можемо оперативно, активно їх підтримати і завжди знати, що їм потрібно, допомагати в запитах, формувати історії. А рішення хаб – це, власне, івенти, присвячені конкретним проблемам, на яких ми формуємо рішення з запрошеними представниками громадського сектору, експертами, владою та громадськими активістами. І, відповідно, про історію успіху, що ж це для нас таке, ми для себе неочікувано зрозуміли, що це може бути в найрізноманітніших і найнеочікуваніших форматах. Для нас історіями успіху стали відгуки на дуже велику кількість найрізноманітніших наших матеріалів.
специфіка сприйняття наших матеріалів аудиторії така, що якщо ви про щось пишете, отже, ви цим і займаєтесь. Ви маєте сказати, якщо ви написали про окопну свічку, в мене щось не вийшло зробити окопну свічку, де я допустив помилку. Або ось в мене є воск, куди мені його вам передати, я вишлю для того, щоб я там допоміг робити свічки. Або ось ми тут виписали про збір книжок, ось мої книжки, кажіть свою нову пошту, я вам їх висилаю. І ми стали такими менеджерами, які почали пов'язувати аудиторію з громадськими організаціями. І в нас вже є історії про те, як нам після матеріалу про в'язальниць, які допомагають фронту, з Канади та США почали присилати посилки з в'язаними речами, деякі для захисників, деякі для дітей, ми їх возили в дитячі притулки. Нещодавно приїхав з Канади дуже великий блок посилок з окопними свічками, ми їх передавали Азову. І ви перетворюєтесь, хочете чи не хочете, на громадську організацію. Ми намагаємось в своїй команді не чіпати журналістів з цими задачами. Цим займається в основному комунікаційний відділ. Але це завжди про те, що не просто перенаправити, не просто там відшити кудись, що йдіть туди, питайте в них. А це про те, щоб дізнатися потреби наших героїв, чим ми можемо бути корисні. І коли в нас є запит від бізнесу, і ми знаємо, що є громадська організація, яка займається чимось схожим, ми завжди намагаємося їх поєднати між собою. І, наприклад, коли в нас були збори книг, ми дуже часто співпрацювали з різними виданнями. Був збір книг і на благодійний матеріал, і для бібліотеки в Ірпіні. І ми писали нашим виданням, з якими співпрацювали, для того, щоб ці книги в них зібрати, для того, щоб допомогти. І ми стаємо таким посередником між хорошими справами, умовним Санта-Клаусом. Серед таких профільно-журналістських історій успіху маю відмітити кримінальне провадження, яке відкрилось після одного з матеріалів екорубрики, присвячене темі зникнення річок на Львівщині. Прокуратура звернула увагу, ми маємо прямий фідбек від них про те, що цей матеріал наробив трошки шороху. І так само наш матеріал про коаліцію захисту прав осіб з інвалідністю внаслідок інтелектуальних порушень. Після цього представниці коаліції запросили SkyUp до себе в розробку подорожі без бар'єрів. Ми про це знаємо, тому що вони через нас шукали її контакти, домовлялись. Ми були потім інфопартнерами конференції і видання книги. Тобто такі маленькі, здавалось би, неочікувані матеріали можуть стати початком великої історії. І ми це все збираємо для себе в таку єдину коаліцію для того, щоб відслідковувати наш власний вплив. І навіть для наших журналістів це такий ключик до того, що їхні матеріали, вони мають значення. Це наші більші історії успіху, ми їх почали нещодавно збирати на сайті окремим блоком. Я вам дуже дякую. Для себе я з вашої розповіді винесла таке, ось якщо Сергій, коли казав, він казав про уроки і вивчення, да? Тобто досвід якийсь, його фіналізувати і використовувати, то у вас я побачила це співпраця саме. Ось саме це такий ж крок до історії успіху у вас саме у співпраці. Тому от мені хотілося для інших колег теж, так би мовити, наголосити про те, що ось це цікаві історії, про те, що як свій досвід переосмислити та винести ці уроки і як налагодити співпрацю. І це саме два таких, таких ось кроки до успіху. Далі мені б хотілося, щоб ми з вами саме поговорили про нашу, так мовити, головну тему, тобто про цей баланс між трафіком та впливом. Як його зберігати, як не виробляти контент заради контенту, як взагалі зробити класний матеріал, щоб він, наприклад, і набрав багато переглядів, і мав якийсь вплив. Будь ласка, можливо. Хтось хоче почати, власне, може ви? Я, мабуть, для початку поясню, чому я тут, тому що я не представниця регіонального медіа. Я так розумію, ви мене запросили, тому що я, до речі, колись з легкої руки Андрія Дігтяренка, я його тут не бачу, я почала співпрацювати з МДФ і час від часу консультую регіональні медіа, і тема впливу, імпакту – це взагалі моя улюблена тема. І те, що я почула від колег, у мене до вас питання, воно, можливо, риторичне, але я... Ви взагалі знаєте, хто ви? Ви журналісти чи ви активісти? От для себе ви відповіли на це питання? Чи ви між-між балансуєте? Я
Я на це питання, ви відповідаєте досить стало, я журналіст. Uh-huh. Я журналіст, я ще менеджер своєго, uh-huh. Директор. Але таке ж насамперед ми журналісти. Тобто, але ми ми в своїй команді бачимо, що зараз такі часи, що інакше не виходить, не виходить відмовлятися. Угу. Просто мені здається, що часи завжди були складними. І 100 років тому, і 10 років тому. Я чому про це запитала? Бо мені здається, що є дуже велика спокуса, і часто я це бачу. І в регіональних виданнях, мені здається, менше в центральних, але це так, це не соціологія. Є велика спокуса скотитися в якийсь активізм і в цьому забути про свою головну місію – інформування. Наприклад, в нас на Радіо Свобода чітко місія звучить, що ми просуваємо якісь демократичні перетворення шляхом інформування громадян, шляхом започаткування відкритих дискусій, шляхом виробництва якісного контенту, який би там враховував всі точки зору. І мені здається, дуже важливо на самих початках дати собі відповідь на це питання, а як ми хочемо впливати. І коли я кажу про вплив, я, звісно, маю на увазі робити матеріали, які будуть впливати або на суспільну думку, або на політичні процеси, або будуть призводити до відставки, або там ще до якихось кадрових рішень. І якщо ми говоримо про, в принципі, там категорії впливу, для мене особисто, мене часто запитують, а великі перегляди – це вплив? Так, я вважаю, що аномальні перегляди – це вплив. Якщо ви, ви ведете YouTube-канал, і у вас там середній показник переглядів 2000, а тут раз ви там зробили, про ТЦК, там про ще щось, і матеріал, і він раз, там 50 тисяч. Це аномальні перегляди. Звісно, це вплив. Почалася дискусія, чи в коментарях, чи люди вам почали про це писати. Чи навіть хтось там з міської ради подзвонив і сказав, ай-яй-яй, більше так не кажіть. Та, то це вплив, ви вже на щось вплинули. І це дзвіночок вам продовжувати, ще раз піднімати цю тему. Для мене вже ж вплив, коли ви зробили якийсь матеріал, розслідування, і воно призвело, якщо не до відставки, то це підхопили ваші конкуренти, медіа з вашого регіону, інші, або на рівні центральному, і про це почали говорити. Для мене також є показником впливу, коли, наприклад, ваше медіа має журналіста чи журналістів, які є абсолютними експертами по вашому регіону, якщо ми про регіональні говоримо. Колись, ви не повірите, рік тому я обдзвонювала регіональні медіа і казала, слухайте, а у вас є якийсь умовний, зараз будете сміятися, кажу, якийсь умовний Портніков, так, який дуже добре знає ваш регіон, дуже добре знає всіх політиків, дуже класно орієнтується у всіх процесах. Я готова його собі в ефіри включати, щоб якщо там у вас щось сталося, я не буду там секретаря міськради шукати, чи якогось депутата, чи голову області. Мені достатньо оцього журналіста, який мені прийде там і все розкаже. І це для мене є показником впливу медіа, коли ваше медіа в списку топ-5 регіону не з-поміж медіа, а з-поміж суб'єктів регіону. Так? От щось сталося у вашому регіоні, в мене є 5 осіб, кому я можу зателефонувати і сказати, що сталося, розкажіть мені там, або напишіть мені про це, або в ефір до мене включіть. І в цьому топ-5, я не знаю, буде умовний мер, буде умовний голова області, буде умовний якийсь відомий активіст і буде представник от вашого медіа. І це, я вважаю, це вплив, і на моє переконання, до цього треба прагнути. От, активізм – це теж класно, але в мене завжди є такі застереження, щоб не скотитися в цей активізм. Бо колись ці активісти теж можуть стати політиками, впливовими людьми, і ви опинитеся перед дилемою, що ви завжди двіжували, а тут критикувати треба. І я теж знаю такі випадки, коли не завжди витримували цю дилему журналісти. Дякую дуже, Власта. Чи є у когось якісь коментарі на те, що казала Власта? Я б тут додала від себе, що питанням того, як ви займаєтесь, там, скотитися в активізм чи не скотитися в активізм, питання медіа в нас – це більше питання координації. Тобто ми не йдемо ручками з волонтерами щось збирати, або ми не йдемо ручками щось робити.
Ми робимо координацію між конкретними громадськими організаціями, з якими співпрацюємо, з якими знаємо, що в них є певна експертність, певне поле роботи, і тими бізнесами, наприклад, які до нас звертаються. Тому що, звісно, я погоджуюсь, що великі охоплення допомагають вирішувати великі проблеми і здійснювати вплив, але є менші проблеми, які можна вирішити на своєму рівні, знаючи конкретно, кого з ким можна скоординувати. І іноді оці історії впливу, вони роблять ще більший вплив, вони породжують такий великий сніжний ком, умовно, якщо ми вирішили проблему якоїсь маленької локації за допомогою координації з бізнесом, ця сама історія про проблему, про маленьке рішення може не набрати охоплень, а історія успіху про те, як вона вирішилась, може набрати багато охоплень і породити таку хорошу традицію. Тому тут питання просто ролі. В нас журналісти, наприклад, і редактори, вони не долучаються до жодних проявів активізму, вони працюють над матеріалами, але в нас є там частина нашої команди, яка займається координацією, івентами, імпактами, і ми займаємось конкретно цим напрямком до себе. Ну, скажімо так, так. Да. До речі, десь мені періодично кличуть давати коментарі на свободу цих субпроєкт «Голос Приазов'я». І так, тось, ну, да, ми виходимо в ефір загальноукраїнського медіа, зараз у нас тими випадками громадське радіо спілкувалося по історії з укриттями, завищеними цінами. Тобто це теж маркер впливу, скажімо так, але просто для мене особисто це такий забавний, ну, дещо своєрідний маркер. Тобто, то ти впливаєш, просто якщо ти можеш сказати, що стало. Тобто, в нашому світі боротьба за ясність і зрозумілість – це, мабуть, один з ключових пріоритетів, але, якщо чесно, ніколи не думав, що просто буду тим, хто щось каже, це імпакт же. Дякуємо дуже. Ірино, можливо, ви хочете нам сказати, я знаю, ви дуже глибоко знаєте про те, що таке вплив, прямо можете нам розписати, розкажіть, що таке вплив саме журналіст. Дякую. Насправді, я почула від моїх колег-спікерів сьогодні дуже цікаві моменти, які якраз доповнять ті тези, які я хочу сьогодні озвучити. І поясню свою взагалі спеціалізацію. Я не працюю в медіа, не журналістка, в мене немає такого досвіду, але я та людина, яка будує системи моніторингу і оцінювання в організаціях, проєктах, яка оцінює, здійснює зовнішню оцінку проєктів і дивиться на всі параметри, ефективність, результативність, і в тому числі і вплив. І тут, мені здається, важливо розуміти чітко, в якому контексті, в якому сенсі ми використовуємо це слово, цей термін і так далі. Тому що тут я готова посперечатися з пані Власовою стосовно того, що кількість переглядів – це не вплив. І підтримую тезу пана Сергія, тому що кількість переглядів і аномальна кількість переглядів – це, скоріше за все, ознака чогось. Так? І нам треба, варто звернути на це увагу і подивитися, що відбувається, що є причинами і що змінюється. А от вплив, якщо говорити проєктною мовою, більш такою, скажімо так, концептуальною, вплив – це більший ефект, ніж результат, який ми отримали, якісь системні зміни, які починають відбуватися вже незалежно від нашої діяльності або випливають з того і набувають свого поширення, скажімо так, на більш, скажімо, вищому такому рівні. Тому питання впливу, воно важливе, і теж хочу повернутися до презентації пана Сергія, де він згадав про те, що команда виграє, і це призводить там до певних негативних наслідків, так? Знання того, що є результатом нашої роботи в будь-якій сфері, і в тому числі в роботі медіа, журналістів, дуже важливий мотиваційний фактор. І коли ми знаємо, що змінилося, заради чого ми ходили там місяць, півроку, ще щось на роботу робили, і до яких системних змін це призводить, я думаю, що це дуже важливо. Тому якщо в когось ще виникають питання стосовно, чи варто звертати увагу на вимірювання, або краще говорити, оцінювання впливу, я скажу, що так, варто цим займатися, навіть якщо ми не знаємо, як це зробити, ми все одно, це не означає, що це неможливо.
Ірино, я знаю, що ви можете нам розказати ще про такі явища, як довгостроковий та ситуативний вплив. Я от з презентації колег, з їх матеріалів, які я читала, тобто ми можемо теж побачити, що там є такий ситуативний вплив і довгостроковий вплив. Розкажіть про це трошки більше. Добре, якщо колеги не проти, буду звертатися до ваших кейсів, так, і ну, в моїй роботі головний інструмент, як, в принципі, мені здається, в журналістів, це ставити запитання. І одне з ключових запитань, яке ненавидять переважно ті, з ким я працюю, це «щоби що?». Тобто ми робимо це, щоб що? І тут виникає питання наступне. Окей, що ми хочемо змінити? І дуже важливо розуміти, як на вирішення якої проблеми спрямовані наші зусилля. І повертаючись до створеного чат-боту, ми хочемо цим інструментом що змінити? Зробити мешканців нашого міста більш активними і так, щоб вони більше приділяли уваги питанням якості повітря. Ми хочемо вплинути на систему прийняття рішень і змінити його, і щоб контроль за викидами в навколишнє середовище був більше такий строгий, чіткий, і понаднормові викиди за це штрафувалися. Ми хочемо взагалі, коли створюємо якусь спільноту, ми хочемо, щоб просто вона існувала і робила щось хороше. Чи в нас є щось, скажімо так, якась більша мета і місія? І тут немає правильної насправді відповіді, та це те, як ми відчуваємо, чого ми прагнемо. Але важливо бути чесними з самими собою, зі своєю командою, колегами і говорити, зараз ми працюємо для цього. А там, коли зміниться ситуація для нас, ми, можливо, будемо більш так стратегічно, глобально дивитися на проблеми. Тому створений чат-бот і активізовані люди в громаді, так, які стають більш відповідальними, більш уважними до певних питань, це, ну, скажімо так, такий ситуативний вплив, або якесь рішення там нашої громади, нам не хочеться, щоб саме таке рішення було прийняте, задіюються всі можливі і зацікавлені сторони, які своїми зусиллями роблять так, що це рішення не приймається, і від чого громада тільки виграє. Але якщо наступного дня прийде хтось інший і буде робити інакше, це, ну, ми можемо сказати, ми щось змінили в цьому моменті, але не змінили стратегічно. І ось якраз тут важливо розуміти, що вплив – це та штука, яка непроста насправді. Так? Вона потребує часу і потребує системної роботи. От якщо, наприклад, створити таку спільноту, або навіть, ну, маю на увазі не формально, а просто переважна більшість населення в громаді буде створювати, підтримувати такі умови, що хто б не прийшов до влади, будуть прийматися рішення на користь громади, будуть прийматися рішення для створення додаткової якоїсь цінності, ось це буде таким системним ефектом, більшим впливом, і це ширше, аніж просто один створений бот, чат-бот, одна створена група людей, яка постійно працює. Тобто вплив – це таке ширше поняття, але воно, цей вплив, цей ефект, він виникає від точкових, але системних дій. Дякую. Да. Що це дуже юсейдівське питання. Тих, хто працював, ті знають. Да. Насправді, тось тут по чат-боту, тось тут, до речі, можна такий слайд мотнути? Тобто, да. По чат-боту, тобто, коли ми його формулювали, тобто, ну, да, воно завжди робить щось прикольне, а потім вже тобто, намагаєшся створити під нього деяку філософію. Тобто, ми це сформулювали як ми понижаємо порог входу в активізм. Тобто, ми показуємо людям, що активізм – це не те, що там складне, страшне. Тобто, це от для початку так. Потім людина починає вже приходити офлайн ніжками там, до громадських слухань, збирати підписи.
Приходжу там на судові засідання, там в справах важливих для громади, коли ми кличемо людей. Я насправді, тобто, ну, коли от ми цю створюємо спільноту, я теж не одразу розумів, навіщо воно. Тому що, тобто, а вже потім собі знайшов пояснення, теж за дещо заднім числом. Бо я насправді спочатку журналіст, я писав про політику, тобто там про економіку. Але тобто я зрозумів, що в якийсь певний момент, що мене там читає, тобто там 200-400 людей, силовиків, чиновників, і от наближених до цих кіл людей. І от, тобто, вони ще читають, їм щось таке от цікаво вловити, тобто, якісь пертурбації з того, що я пишу. Але, тобто, і вони мене сприймають як дещо корисне, як корисний елемент своєї системи. Але, тобто, але, ну, я не отримую від них тепла. Я не отримую, тобто, від них підтримки. Ну, тобто, мені це теж, ну, і та іншим теж мені важливо. Ну, тому що, тобто, такий ж от мій колега, однофамилець, в якого був проєкт по тендерах в місті, він от 6 років писав про тендери, про, тобто, там, будівництво. Тобто, він вигорів, тому що не отримав фідбеку, йому було важче створювати спільноту. Тобто, ми, тобто, створюємо так, щоб, ну, про наші закупівлі читали, тобто, не тільки причетні люди про корупцію, але й ті люди, які готові щось змінювати. Да. Я так це бачу. Добре, дякую дуже. Мені хотіла б задати ще таке питання, якраз власне про це сказали, про вплив на суспільну думку. Я хотіла б почути від вас, тобто ми знаємо, є вплив, який ми можемо подивитись, пощупати, поміряти там перегляди або щось змінилося на краще, так? Але що таке вплив на суспільну думку саме, і чи можемо ми його виміряти, і чи... І, можливо, таке філософське питання, чи ми маємо взагалі, типу, брати на себе таку відповідальність, щоб впливати саме на суспільну думку, на людей, на суспільство, як журналіст? У мене запитання. Всіх взагалі. Але якщо ви хочете, давайте перше. Так. Ну, я, якщо можна, зауважу доволі коротко. Ми в наших матеріалах більше говоримо про не вплив на суспільну думку, ну, точніше, будь-які матеріали, вони будуть впливати. Якщо у вас є аудиторія, у вас є вплив. Ви в будь-якому випадку будете за нього відповідати, будете нести відповідальність за те, що ви говорите, як ви говорите. Але те, що ми можемо робити точно свідомо, це мотивувати до якихось позитивних рішень і змін. В контексті нашого підходу журналістики рішень ми знайшли оцю ключик в тому, що ми не просто інформуємо про якісь ініціативи, якісь конкретні рішення, які приймають ті чи інші організації або ті чи інші органи влади в містах, а ми ще й беремо цей момент, чим їм можна допомогти. Ми це прописуємо в матеріалі, що вони потребують, які в них ідеї, як до них можна долучитись. Тому що доволі часто хороші ініціативи у людей застрягають на етапі «я б хотів допомогти, але я не знаю як». В мене конкретно є там знайома, яка жила напроти громадської організації, яку дуже сильно любила за нею спостерігати, і вона бачила в дворі в сусідньому, як вони постійно збираються, щось роблять, але їй було страшно навіть до них підійти, бо вона не знала, чим вона може допомогти. А підійти, спитати, це, ну, буває складно для людей. І тому, коли ти вже знаєш конкретно, що ти можеш прийти з чимось, з конкретною допомогою, і що це такий запит є, це доволі часто спрощує і... От ми бачимо наш вплив, як ми вимірюємо, в залежності, звісно, від матеріалу, але в тому, що люди починають активніше долучатись, або люди включаються в процеси, люди починають скачувати застосунки, які направлені на вирішення певних проблем, люди починають реєструватись на конференції активно після наших матеріалів. Тобто ми відстежуємо відповідь, такий респонс нашої аудиторії на конкретні ініціативи. І в цьому моменті ми вважаємо, що такий вплив ми все-таки можемо здійснювати. Чудово, дякую, дуже, дуже гарна історія. Ну, мені здається, що ми все рівно, хочемо ми цього чи не хочемо, ми впливаємо на суспільну думку.
І що я мала на увазі? Коли, наприклад, ми включаємо марафон, і нам там кажуть, що ситуація складна, але контрольована, що в нас все добре, що Збройні Сили України ось-ось там подолають якийсь рубіж, і після того ми заживемо дуже добре. І коли ти виходиш на свої майданчики з матеріалами про те, що все не так добре, як нам розповідають, що є ось такі проблеми, що тут ось такі втрати, що там вас, очевидно, обманюють, тому що ми ось з'ясували, що насправді відбувається, то, звісно, ми впливаємо цим на суспільну думку. І я про такий вплив казала, коли ти своєю інформацією, ти фактично, ну, змінюєш і вектор суспільної думки, ти впливаєш на довіру громадян до політиків там або на недовіру. І мені здається, що ось про такий вплив ми в контексті суспільної думки маємо говорити і думати. Якщо, наприклад, зараз, ну, якщо я екстраполюю цей досвід на регіональні видання, якщо ми зараз бачимо, що якась відома блогерка-мільйонниця їздить зараз по регіонах і знімає таке хвалебне відео з головами областей, розповідає, як все там прекрасно, то наша місія зараз взяти і розібрати ці всі вояжі і розказати, що насправді відбувається, і хто за це платить, і що за цим стоїть, і в якому глобальному контексті все це відбувається. А це відбувається в контексті, очевидно, підготовки до виборів, про які влада каже, що вона не готується. І, звісно, такими матеріалами ми впливаємо на суспільну думку. Це вже такі, ну, ексклюзивні матеріали, які хочеться бачити на сторінках регіональних медіа. Тому, ну, це для мене вплив. І, Ірино, про перегляди скажу. Ну, це, знаєте, ну, от я постійно стикаюся з тим, з донорами, коли спілкуюся, вони кажуть, та перегляди – це не вплив. Це, я так бачу, що це постійні, насправді, дискусії. Перегляди – це не вплив, там, цитування – це не вплив. А я постійно доводжу, що це вплив, тому що в нас, насправді, на Радіо Свобода, ну, є там якесь таке внутрішнє, так би мовити, мірило впливу, і от аномальні перегляди для нас – це вплив. Ну, це таке внутрішнє мірило, знаєте, може собі, якби, побудувати кожне медіа всередині, ну, але, звісно, якщо ви співпрацюєте з донорами, для яких перегляди – це не вплив, ну, даруйте, не пощастило. Я хотів би просто зауважити, що перегляди – це вплив, але це може бути не прямий, а опосередкований вплив, який конвертується, умовно кажучи, те, що от, тобто матеріал тобто з X-передруками Y мільйонами переглядів потрапив в моніторинги, його там внесли там кудись там в офіс на Банкову і побігли якось реагувати, робити якийсь антикриз. Прості господі. Тобто це вплив, так, тобто, ну, ми отак впливали, тобто, коли там місяці півтора тому от вийшов на наших грошах в Ніколова передрук нашого тексту про найдорожче Запоріжжя укриття, тобто воно ж пішло на загальноукраїнський загал, і тобто після чого тобто вони, ну, на нашого голову ОДА, він там 10 хвилин розповідав, що у нас тобто все окей з цінами на укриття. Тобто то маніпуляції все. Ну, тобто, скажімо так, просто це той момент, коли от йде передрук, йде там хвиля публікації, і воно то потім от так от, тобто немножко опосередковано, але відбувається. Насправді, я взагалі вважаю, що, і це я всім раджу з регіональних медіа, прагнути до того, щоб твоя новина, твій матеріал, твоє розслідування потрапило в стрічку новин всеукраїнських видань. Тому що, як наша влада не пишається реформою децентралізації, але, тим не менше, система управління в Україні вибудована дуже вертикально. І коли вже там якийсь твій регіональний, ну там, чи, я не знаю, якісь крадіжки або якась корупція місцева, регіональна, вона опиняється в стрічці всеукраїнських видань, оце вже точно дійде куди треба і збільшуються шанси, що ваш там чиновник отримає по голові. Тому це насправді це дуже важливо. А для цього треба, ну, немало, небагато писати ексклюзивні матеріали. Це про що Оксана Романюк говорила там на попередній панелі. Більше ексклюзивних матеріалів, новин. Ну, до речі, якраз ви якраз всі і вивели до наступної теми нашої бесіди, саме про співпрацю національних та регіональних медіа. Ми дуже багато бачимо того, що якщо є ось це цитування від національних медіа, то більший шанс в регіонального медіа на те, що його матеріал буде помічений і що буде якийсь після нього вплив іти. І
Хотілося б мені спитати, чи є взагалі шанс того, щоб регіональна журналістика була настільки посилена, настільки самодостатня, щоб, ну, не щоб вплив був не тільки після того, як їх процитує Радіо Свобода або Українська Правда, а щоб він дійсно відбувався ось саме ось на початку самому. Як ви думаєте? Я, по-перше, як представниця саме національного медіа, ми дуже тісно співпрацюємо з іншою нашою редакцією. Ми маємо спільну виконавчу редакторку, це «Східний варіант». І, відповідно, в них ми бачимо те, чого, наприклад, немає у нас. Більше контакт з своєю аудиторією і більше прямого цієї комунікації, більше на них вплив. Тобто в них, коли запустилася спільнота, ми побачили, наскільки активно люди долучаються, наскільки активно люди включаються, реагують на матеріали. В національних медіа все-таки контакт, він трошки менший, тому що аудиторія більш розкидана, вона менш специфікована. І при цьому інформація від регіональних медіа нам все ще цікава, і нам цікаво їх підсилювати. Просто тут питання вибудови комунікації між національними медіа і регіональними. Доволі часто хороші новини можуть просто не дійти, тому що їх не пічать, навіть не пробують. Тобто в нас дуже рідко буває таке, що регіональні медіа, з якими ми не співпрацювали раніше, будуть нам закидати новини, наприклад, які стосуються екологічних проблем в регіонах. Хоча для нас це актуально. Тобто ми в екорубрику свою забираємо спокійно такі новини, особливо якщо вони актуальні, якщо вони от недавно щось сталося. Ми можемо відправити туди журналіста, він буде розбиратися далі в цій проблемі. Тобто немає комунікації по пічингу, і в цьому плані дуже класно грають свою роль ці якраз медіамережі. Та сама медіамережа «Вікно відновлення», яка йде на паралельній панелі, теж в питаннях відбудови, підсвітлювання ініціатив з регіонів, коли всі збираються, і національні медіа, і регіональні медіа формують єдиний продукт, єдине взаємопосилення, оці передруки, підтримку інформаційно. В принципі, це от класний кейс того, що може працювати в різних сферах, не тільки в питанні відбудови, а для профільних медіа, для регіональних медіа, комунікація, формування таких спільнот і взаємопосилення, ну, воно працює, і воно цікаво обом сторонам. Да. До речі, цей текст, що згадував про спеціальні школи, він саме виходив в рамках проєкту «По вікнах відновлення». Да. Дякую, що підтримуєте. І тобто, повертаючись до відповіді на ваше питання, чи буде влада реагувати місцево без загальноукраїнського розголосу? Скоріше за все, ні, поки тобто, цю владу не будуть обирати на місці, в області. Ну, сорямба. Тобто, ну, або це має бути якесь там вже топове, тобто, там медіа, і зараз навіть тобто, це не медіа, має там бути якийсь там телеграм-канал статусний, там з X переглядів і таке інше. Тобто, а поки тобто, з Києва тобто, ні тукнуть, ні туцнуть, на жаль, ні. Ну, таке моє бачення, тобто, викликане з нашими сумними часами. Ну, я би хотіла додати до того, що мені здається, що на регіональному рівні насправді можна досягти, але дивлячись, яка влада. Бо, наприклад, от я з Маріуполя, і тому я пам'ятаю, що в нас місцеві медіа, вони мали досить серйозне значення на місцеву владу. Ці всі проблеми, вони навіть не доходили до там загальноукраїнського рівня якогось, але місцевій владі дуже було важливо, щоб на якомусь з каналів, які їм не підконтрольні або на сайті, не написали якусь критику. А якщо її писали, то вони могли, знаєте, подзвонити, або почати щось змінювати, або зібрати прес-тур і сказати, ні, в нас насправді все дуже класно і так далі. Тому мені здається, що все ж таки ви кажете, що ні. Але ж я чи кажу, ви ні, думаєте, що ви недостатньо робите, чи треба просто влада, щоб інша була? Ну, я кажу ні, про ні. Я можливо, ви один одного некоректно зрозуміли. Я кажу ні на рівень облгоски, про рівень обласної влади, а не про рівень місцевої, міської. А міська так, тобто, ну, вона реагує. Там ініціює дискусії і таке інше. Ірино, от ви як ви вважаєте, що ну цитування, я так розумію, для донорів це не вплив, я так розумію, особливо. Але якщо дійсно регіональна медіа зробила якесь розслідування або цікаве дослідження ексклюзивне і отримало просто всі національні медіа, це опублікували і ще і потім, після того, ще щось змінилося. Тобто, чи це є впливом взагалі?
Ну, я не казала, що цитування – це не вплив, а цитування – це один із способів підтвердити, що щось змінюється. Знову ж таки, повертаюсь до того, що є вплив. Вплив – це зміна. А все залежить від того, з якої перспективи ми це дивимося. Та? Якщо ми говоримо про те, що не знаю, медіа вклалися в свій ресурс, знайшли матеріал, навчилися цей матеріал подавати, і це набуло такої вірусності, та це ознака того, що медіа зростає, стає більш сильнішим і, скажімо так, привертає увагу. Увага аудиторії – це вже ознака того, що щось змінюється. Та? Можливо, там треба глянути в бік довіри. Та? І якщо це системно подається інформація відповідно до журналістських стандартів, формується рівень довіри і так далі, це одне. А що це дає самому медіа? Та популярність, окей, наскільки ми готові підтримувати цю популярність, наскільки ну, відповідати цьому рівні? Я би дивилася, і, до речі, хочу тут ремарку сказати, я не агент донорів, я не працюю на жодного донора зараз. Якщо це матеріал набув розповсюдження, що думають люди, які його переглянули? Що вони роблять? І тут, от, знову ж таки, повернусь до таких моментів. Я думаю, можливо, ну, ви всі знаєте, якщо ні, то спочатку, що змінюється? Спочатку людина дізнається якусь інформацію, так? Потім в неї змінюється ставлення, потім вже вона міняє поведінку. Для якихось питань це швидкий процес, для якихось питань, проблем, він більш складний. Але що після того? Та, от цей матеріал вийшов, що це для кожної окремої людини, що це для сукупності людей, що це для якоїсь спільноти, що це для влади, що це для бізнесу, що це для таких людей, героїв, скажімо так, цих розслідувань. Чи будуть подібні кейси, чи буде більша увага і більш ретельне розслідування не тільки журналістами, а, наприклад, органами правоохоронними, так? Тобто дивитися ширше на те, до чого це далі призводить. Тому, ну, і знову ж таки, маленькі впливи, вони, як то, їхня сукупність призводить до більш великого впливу. І якщо це маленьке медіа та регіональне, бо я тут нещодавно почула термін гіперлокальне, не знаю, наскільки вам самим це подобається, мені особисто ні, то в кожного буде свій ареал такий впливу, так? Але це не означає, що якщо ми менші, ми щось робимо на дуже місцевому рівні, навіть там, для невеличкої громади, що це не щось грандіозне. Це грандіозно, в ваших масштабах це грандіозне все одно. І це має значення. Тому все залежить від того, ну, з якого кута ми на це дивимося і які цілі ми перед собою ставимо. Власне, скажіть ви, будь ласка, як ви вважаєте, наскільки важливо підсилення регіональних матеріалів від всеукраїнських медіа національних, і чи є можливість у регіональних медіа без цього підсилення мати вплив якийсь? Ну, це важливо, я про це казала. Мені здається, що це успіх, коли системно, тут головне ще системність. Один раз процитували, це, ну, добре, але якщо вас системно будуть цитувати, то це вже, якби, як Ірина каже, та з маленьких кроків складається вплив. І друге питання, що ви сказали? Є шанс без цього підсилення цитування мати вплив? Ну, мені здається, що, ну, ми ж прагнемо до великого впливу. Мені здається, краще, щоб це, ну, прагнути до того, щоб регіональні видання були якомога частіше цитовані у великих виданнях, тому що все ж дуже взаємопов'язано. Я, наприклад, стикалася дуже часто з регіональними журналістами. Це, звісно, не стосується Сергія, мабуть, бо він давно в професії, так? Але я дуже часто стикалася з регіональними журналістами, коли, наприклад, ніхто з редакції не знає, хто депутати від цього регіону сидять, які у Верховній Раді, так? Ну, не знали їх. От. Відповідно, вони за ними не стежать. Для першого-другого року роботи в медіа це цілком окей.
ну, в місцевому медіа. Тобто, у нас є окремий модуль навчальний в редакції. Тобто, хто твій мажоритарник і що він робить в Верховній Раді? Так, ну, як ти без цього можеш працювати? Якщо зараз там твій депутат втече, то ти про це навіть не напишеш, бо ти не знаєш, що це твій депутат. Ну от розумієте, про що я? Я тут ось Денис та сидить з ГВАРі. Ви зараз в ГВАРі вже не працюєте, так? Денис сидить в залі. Він в харківському виданні ГВАРа працював. А я колись ГВАРу консультувала трішки. І я кажу: друзі, тут вашого депутата зловили на хабарі, Одарченка Андрія, який вже втік, кстати. Він такий: да? Кажу: так, це ваш депутат, треба з цим щось робити. А що ми можемо з цим робити? Я кажу: ну він там ректором у вас взагалі-то в Харкові працював, може ви туди поїдете, там поговорите, що до чого, та й може вас зацитують, а Одарченко вже гримить якби у всіх стрічках новин. Так, і в принципі колеги оперативно спрацювали, поїхали в цей університет, там той виконувач обов'язка ректора похвалив цього Одарченка, вони це зробили новину і їх процитували, якби, ну, їх процитували всеукраїнські видання. Та? І це якась там певна тяглість така, що от ми за ним стежимо на рівні регіонального, ми там за ним стежимо десь на рівні, кудись він там ще піде, ми будемо стежити, але це треба робити системно, і мені здається, що з таких маленьких кроків і полягає вплив видання. Да. Так, я згадую. На моєму окрузі, де я прописано, обрали Євгенія Шевченка свого часу, у той самий, який... О, так, це агент ГУР, так, чи хто він там? Агент ГУР, як він себе називає? Да. Так. Тобто, прості Господи, такої щастя. Ну, так. Да. Але це... А до речі, тобто, чи має сенс робити про нього великий текст, откуда він і чим дишав? Я б почитала такий текст. Якщо ви там ще якусь новину розкриєте, або там, я не знаю, що він якийсь, має якийсь інтерес при будівництві якоїсь там чи школи, чи укриття, то, звісно, це має шанс на те, щоб бути цитований. Ні, як за ним 10 років тому місцеві полубандити ганялись. Цікаво, я думаю, це цікаво було б, поки він депутат. Я б хотіла зазначити, що, на мою думку, в регіонах дуже багато цікавого відбувається, і саме регіональні журналісти, вони мають всі ці знання, мають мати всі ці знання специфічні про своїх депутатів, чиновників, які в них на місцях, або які там їхній, наприклад, бекграунд тих, що сидять же там десь в Верховній Раді або стали там якимось на більш високому рівні. І саме це велика можливість, тобто треба підвищувати, напевно, саме рівень обізнаності в регіоні і це велика можливість зробити дійсно цікаву, класну новину, яку буде цікаво, тобто почитати, наприклад, мені, там, наприклад, я живу там в Київській області, а мені буде цікаво почитати про те, що відбулося в Дніпропетровській, наприклад, області, тому що там класна, цікава історія, яка, можливо, навіть має вплив на якийсь український контекст. Я насправді постійно, я коли завожу розмову про імпакт з журналістами з регіонів, я завжди кажу, що ви маєте жити, по-перше, у всеукраїнському контексті, а по-друге, у світовому контексті. І якщо зараз всі світові медіа пишуть про наступ на Харківщину, умовно кажучи, так, то ви маєте, ну, по-перше, ви маєте це все перекладати і репостити, по-друге, робити якісь свої матеріали, тому що, ну, ви не можете, навіть якщо ви харківське, Криворізьке, там, Запорізьке видання. Якщо ви зараз, або якісь ваші герої, вихідці з вашого регіону, крутяться в якомусь світовому або всеукраїнському контексті, то ви маєте про це писати, говорити і робити якісь похідні матеріали. Ну, ви не можете жити окремо. І оцей контекст, його важливо, дуже важливо завжди відчувати. Я навіть з одним сумським виданням, я якось видання з Сумщини працювала, і ми з ними теж консультувала їх, і ми з ними теж говорили про цей контекст. І наша консультація припала якраз в той день, коли звільнили Валерія Залужного. Я кажу: і що ми з цим робимо? Звільнили Валерія Залужного. Я кажу: а ми при чому? Ми взагалі-то в Сумах живемо, і в нас тут другі проблеми. Я кажу: а в Сумах про це взагалі, що, думають щось про це? Говорять: та, говорять, всі на вулицях. Ну так вийдіть, запишіть Vox Populi, може щось цікаве там. Та, і вони записали Vox Populi, і щось там зібрали мільйон переглядів в Тіктоці, вони були такі здивовані. І це, ну, теж той момент, коли, це, можливо, не зовсім про імпакт, але це про потребу і необхідність жити в світовому контексті. Давайте так. І якщо зараз, там, не знаю, всі
почнуть говорити, писати, щось там в Кринках відбувається, то за цим мають пристально стежити херсонські, наприклад, видання. Так? І я, мені особисто дуже часто бракує цього контексту, бо те, що я бачу, здебільшого, не, ну, не всі, звісно, але здебільшого, і на це теж є свої причини, і брак людей, і фінансові труднощі, але здебільшого регіональні медіа якось вони в своєму містечковому контексті крутяться, а потім кажуть, а чому нас ніхто не цитує? Ну, скажімо так, ну, я відповім, тому що на загальноукраїнський контекст, на загальносвітовий контекст і на локальний контекст, ну гаразд, журналісти потримаються 2 роки, а потім на пенсію. Да. І ну, це таке реально досить ресурсомістке заняття, тому що я сам от, там 6 років вже живу в Києві і намагаємося якось поєднувати загальноукраїнський контекст з локальним запитанням. Запорізьким. І насправді це таки реально дуже трудомістка справа. І як її зараз масштабувати. І знову ж таки, от таке от суто, такий організаційний момент. Але якщо журналіст дуже швидко втече до загального українського видання, якщо він його випускати в цей контекст. Мені як роботодавцю, який там щороку там починає когось там начитувати, це буває досить складно. Тут, якщо можна, я ще хотіла б додати про те, що коли ми говоримо про історію успіху, про імпакт, ми маємо розуміти, що є його і різні форми, і різні обсяги. Тобто, якщо ми говоримо, чи можуть локальні медіа здійснювати вплив без національних, звісно, можуть, але, можливо, на менші питання просто. І якщо ми говоримо про вплив там на певні менші питання, на локальні питання, якщо цей вплив здійснюється, про цей вплив теж треба розповідати. Тому що про це зараз там національні медіа, вони більше на цьому зациклені, тому що ті самі донори теж про це дуже часто говорять, що потрібні історії впливу. І медіа бачать, що це новий тренд. На регіональному рівні я, наприклад, рідко бачу, коли читаю регіональні медіа. Я за свій час попереїжджала по Україні доволі багато, і тому читаю дуже багато регіональних медіа, які всі сприймаю як свої рідні. І це те саме питання, коли нам задавали по тренінгах по рекламі, що як ми можемо продавати рекламу в своєму медіа, не продаючи при цьому себе як медіа. Тобто, якщо ми не комунікуємо свою цінність як рекламного майданчика, як ми можемо просити продавати рекламу в себе? І те саме стосується історії успіху. Як ми можемо здобувати вплив, не показуючи, що ми на щось впливаємо? Тобто, якщо ми один раз показали, другий раз, щось тут нас послухали, щось змінилось, написати про це щось, дивіться, ми тут писали, тут відбулася зміна, ось це завдяки нашому матеріалу. То коли люди почнуть це читати, вони почнуть більше прислухатись, відстежувати. Це почнуть відстежувати і місцева влада, тому що якщо вони бачать, що дійсно на щось впливають, дійсно люди реагують, то за цим треба прослідкувати. І тому на якихось локальних рівнях це великий плюс. Ну а до національних рівнів, національні медіа рідко мають там очі й вуха умовно в усіх регіонах і в оперативній доступності. І тому ставати очима й вухами національних медіа – це теж великий плюс взаємодії. Тобто нам теж цікаво зрозуміти, що там відбувається. Так само, як регіональні медіа мають жити в національному контексті, національні мають жити в регіональному контексті. Розуміти, що, де, як, коли. Те саме наше відрядження у Львові, цей матеріал про річку у Львівській області, це регіональний контекст, але для нас це стало історією успіху, тому що саме на наш матеріал звернула увагу прокуратура. Але без регіонального контексту, без знання цього матеріалу, який ми теж отримали з регіонального джерела інформації, ми б цього не робили. Тому це все працює в обміні, це все працює на своїх рівнях, в своїх певних обсягах. Дякую дуже. У нас залишилося 10 хвилин. Можливо, в спікерів буде один до одного якісь питання, або коментарі, або зауваження. Можливо, в когось в залі є питання до наших спікерів. Якщо є, то ось є люди з мікрофоном. І якщо є питання, то представтеся і скажіть, для кого це питання. Вітаю, колеги. Мене звати Ігор Дармостук. Я викладач Київського інституту журналістики, якраз читаю курс «Регіональна політика під мікроскопом». Мене цікавить така штука стосовно впливу.
А в кожній громаді, в кожній області є така громадська рада, яка, власне, створена владою. Чи варто затягувати медіа у ці громадські ради, і чи можуть вони таким чином залишитися незалежними і при цьому масштабувати свій вплив на локальному рівні? Дякую. Я відповім на ваше питання, як директор, який не встиг подати документи до громадської ради своєї, що зараз формується. Але як подавав саме як NGO, тобто, от як медіа, немає сенсу, тому що тобто, це занадто багато ресурсу. Буде, тобто, і, скажімо так, і ці громадські ради, тобто, що зараз там при органах місцевого самоврядування, при облгосках існують, ну вони, тобто, саме от про громадське суспільство, ну, тобто, це досить ресурсомістке для звичайного журналіста заняття. Якщо, тобто, є в медіа людина, яка саме от палає громадським сектором, то вона йде палає. Але, тобто, делегувати туди когось так, ну, немає сенсу, ну, на мій погляд. Я тут. Дякую. Чи може в когось ще є питання до наших спікерів? Я до попереднього питання хотіла б погодитись з колегою, що якщо когось кудись затягувати, то з цього взагалі рідко буває дуже багато позитивного імпакту. Але якщо співпрацювати з цією громадською радою, це завжди плюс. Тобто знати, що на порядку денному знати, які є питання. Тобто це завжди позитив, якщо у вас є людина, яка вам може надавати звідти інформацію. Тобто знайти своє джерело, свої вушка і очки там. Дякую дуже за ваш коментар. Якщо більше нема питань, то тоді я дуже дякую нашим спікерам за цю досить цікаву і розмову. Я думаю, що ми з неї винесли якісь моменти цікаві для себе, які ми будемо використовувати в нашій роботі. Тому давайте ми поаплодуємо нашим спікерам.